як працює центр рекрутингу української армії у Запоріжжі. У нас є дуже багато вакансій. Хто туди звертається і чим ця система відрізняється від роботи ТЦК? А мені ще навіть і 60 і мінус. І я так подумала і загорілася. Доступна інформація, все розкладують по полочкам, де, що, коли, куди і як. Чи можуть рекрутингові центри із часом вирішити питання мобілізації в Україні? В найближчий час тільки виключно на рекрутингову систему переходити не вдасться. Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азов'я. Далі про війну на півдні України. У Запоріжжі наприкінці березня відкрили другий в Україні центр рекрутингу української армії. У ньому можна дізнатися інформацію про вакансії у силах оборони і обрати професію. За перший місяць роботи центру до нього звернулися понад 700 людей. Про це розповів голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. 734 людини звернулися туди за пошуком вакансій в українській армії. Різних професій, різного віку. Ми пишаємося тим, що третина з них – це чоловіки віком більш ніж 60 років. Дякуємо вам за те, що навіть після 60 ви готові боронити нашу державу та відстоювати її суверенітет. Запоріжжя стала другим містом в Україні після Львова, де запустили такий пілотний проект. У майбутньому центри рекрутингу мають запрацювати по всій країні. Там можна обрати будь-яку професію – від оператора безпілотних апаратів чи кухаря до бойового медика або стрільця. Після того, як людина обирає професію, вона буде проходити співбесіду із рекрутером та представниками обраної військової частини. Представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бажевець в ефірі телемарафону розповів, що принципова різниця між рекрутинговим центром і ТЦК полягає у тому, що такі центри сформовані у цивільному середовищі. Туди людина може звернутися неодноразово, залишити свої дані і знайти найбільш релевантну до свого досвіду позицію. Ось що розповів представник Міноборони про рекрутинговий центр у Запоріжжі. Така людина, отримавши рекомендаційний лист з такої частини, в таку військову частину потрапляє. Якщо не мала досвіду, то спочатку отримавши відповідну підготовку в навчальному центрі, якщо мала досвід військової служби, то відразу після оформлення направляється в таку військову частину. Тобто в тому то і специфіка, що зараз цей алгоритм став більш чіткий, більш прозорий і усі зацікавлені максимально в тому, щоб він працював, щоб відновити довіру людей до цього процесу знаходження себе в Збройних силах. Олексій Бажевець також розповів про найбільш затребувані вакансії у рекрутингових центрах, які вже працюють. Насправді вони змінюються щотижня. І ми говоримо людині, якщо ти зараз себе не побачив вакансію в Збройних силах, в силах оборони, яка найбільше тобі підходить, залиши свої дані. Це абсолютно наша внутрішня база. Та? І рекрутер тобі буде підшуковувати, власне, під твій профіль посаду у військовій частині, яка найбільше тобі підходить. І цей процес може тривати. Або прийди сюди завтра, прийди сюди через тиждень. Знову ж таки, пошукай, можливо, щось нове з'явилося. У Запорізькому центрі рекрутингу на початку його роботи були представлені понад 10 бригад області. Наша кореспондентка Євгенія Назарова відвідала цей центр і поспілкувалася із людьми, які туди звертаються. Ось що вони розповіли про свою готовність долучитися до Сил оборони України і ким себе там вони бачать. Вони допомогли мені вийти на зв'язок з частиною, до якої я хочу вступити на контракт, служити. А на яку спеціальність для себе обрали? Оператор дронів. А чому цю спеціальність? Чому захотіли? Це нова для мене спеціальність. Була цікава ще до війни. Угу. Ну і які очікування від того і результат, який від роботи з рекрутингом? Все задовольнило. Результат скоро вже поїду 7 числа. Зразу у частину, так як у мене вже багато учеб пройдено. Подавався на спеціальність водія. Після спілкування з працівниками рекрутингового центру я отримав для себе потрібну для мене інформацію. Зараз я вже, так сказати, очікую відправки до навчального центру. Чому сама водій? Ну, мені подобається ця професія. Взагалі, які були очікування, коли йшли сюди? Ні, ну в мене все влаштовує, все дуже на високому рівні. Доступна інформація, все розкладують по полочкам, де, що, коли, куди, як. Так що
Це дуже, так сказати, перспективна, я думаю, робота в цьому напрямку. Тільки приїхав з окупації, так що я не знаю. ТЦК не довіряю. Багато чого чув про них. А так, кажуть, гарні люди тут працюють. Що можна по своєму бажанню вибрати професію, частину, все, що ти захочеш. Яка вас спеціальність зацікавила і чому? Артилерія. Які очікування, от, вже поспілкувалися, і які очікування від візиту? Освободить Україну. У мене мама на окупованій території, тому вона мене чекає. До рекрутингового центру у Запоріжжі звертаються також і жінки. Пані Тетяна виїхала із окупації і хоче долучитися до української армії. Втім, поки що їй не змогли запропонувати контракт через вік. Я переселенка. Там, де я проживала, глибока окупація, глибока. І все чекали, що ось-ось-ось-ось, а воно щось ніяк не рухається. Мені вже просто набридло тинянця без діла. Вік такий, що на роботу не беруть. Мені 59 років. Треба молоді. А вчора мені попалася стаття про цей центр, що за місяць сюди прийшло близько 800 людей. Близько 80 відібрали вік 60+. З них 19 жінок. А мені ще навіть і 60 і мінус. І я так подумала і загорілася. Мені вже просто надоїло тут тинятися. І... А очікування яке? Ну, від візиту зараз буде. Ну, щоб взяли мене на заміточку і при можливості зателефонували і запропонували щось. А ще краще, якщо прямо зараз скажуть. Представниця рекрутингового центру Анастасія розповіла, що станом на кінець квітня до них звернулося вже понад 800 осіб. Вікова категорія дуже різна буває. Це від 18 до 60 років, навіть 62 приходили чоловіки, які казали, ми хочемо служити, але за законодавчими моментами ми не можемо їх призвати, тобто допомогти їм піти на контракт. А хто найчастіше звертається за консультацією? Найчастіше за консультацією звертаються чоловіки від 35 років до, скажімо так, 56. Чоловіки переважно цікавляться вакансіями операторів БПЛА або водіїв, каже представниця рекрутингового центру. У нас є дуже багато вакансій, тому що у нас є вакансії дуже багатьох військових частин. Як мінімум це 10 військових частин за нашим округом, тобто за Запорізькою областю, які закріплені. Тому вакансій дуже багато. Це як водії, оператори БПЛА, кухарі, медики, також артилеристи. Дуже багато хлопців артилеристів, які раніше служили, але за станом здоров'я деякий час відмовлялися від служби, але зараз вони готові йти. Бригада «Азов» також має свої рекрутингові центри. Вони працюють у 5 містах України – у Львові, Одесі, Дніпрі, Луцьку і у Києві. Начальник групи комплектування «Азову» Ярослава Кашка на псевдо «Бджілка» розповіла новинам при «Азові», що бригада зацікавлена у вмотивованих людях, які хочуть долучитися до підрозділу виключно добровільно. Ми підрозділ, в який ми не будемо змушувати йти, в який, скоріше за все, людина сама хоче приєднатися добровільно. Чим це зумовлено? В першу чергу це замовлено хорошими командирами, яким довіряють, які дійсно свій особовий склад надзвичайно сильно цінують. Ми дійсно навчаємо хлопців, бойовий досвід нашої бригади, який вже в цьому році виповнюється 10 років, він надзвичайно великий, і це бійці вмотивовані з великим досвідом за плечима, які можуть навчити дійсно потрібних речей, які стануть в нагоді новобранцю. Знову ж таки, забезпечення, яке ми надаємо, що є не менш важливим. І ми даємо людині, вперше за все, обрати напрямок, де би вона хотіла служити. Тому що для нас надзвичайно важливим фактором є те, що людина знаходиться на своєму місці і є фахівцем в тій чи іншій справі. Адже набагато краще використати навички і знання людини за її специфікою, за її напрямком, і від цього стає бригада найбільш ефективною в такому випадку. До рекрутингових центрів «Азову» звертаються 10-15 людей на день, каже начальник групи комплектування. Але беруть не всіх.
якась частина людей відсіюється на співбесіді, тому що вони можуть її не пройти. Якась частина людей приходить до нас дізнатися, уточнити і приходить згодом, потім приходить вдруге, можливо, навіть втретє, коли вона дійсно готова. Тому що для нас також важливо, щоб для людини це був виважений крок в той момент, коли вона дійсно готова піти служити. Тому що ну, це такий крок, який, скоріше за все, змінює життя. От і несе за собою певні наслідки. Ми можемо відмовити людині, якщо в неї є залежності наркотичні, алкогольні, якщо в неї є, наприклад, там явні хвороби, які суперечать і унеможливлюють проходження її служби в нашому підрозділі і виконання тих задач, на які вона претендує, або які ми можемо запропонувати людині. Всі військові, яких беруть на службу до Азову, обов'язково проходять навчання, розповідає Ярослава Кашка. Тривалість базового курсу бойової підготовки складає 5 тижнів. У бригаді стежать за тим, аби люди максимально відповідали посадам, які вони обіймають. Свідомо, якщо людина приходить умовно водієм, зрозуміло, що ніхто не кине його піхотинцем для того, щоб він там виконував якісь задачі, штурмував посадки і там або витягував якихось там хлопців, там поранених бійців. Якщо людина прийшла кухарем, вона скоріше за те, ну так само буде виконувати свої обов'язки кухаря. Але якщо людина свідомо приходить на піхоту, на танкістів, аеророзвідників, зрозуміло, що виконання задач передбачається на лінії зіткнення, на лінії бойових, і ми до цього хлопців готуємо максимально, наскільки це потрібно в розрізі їхньої посади. І знову ж таки, нам не вигідно відправляти, наприклад, непідготовленого бійця, непідготовлену людину, фізично слабку з там піхотинцями, тому що він просто елементарно може підставити своїх побратимів, і ми понесемо значно більші втрати. Командири наші мають бойовий досвід за плечима, мають розуміння, як правильно планувати виконання бойових задач, і в принципі, наскільки ми показуємо зараз результат, у нас це виходить доволі результативно. Колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко розповів новинам при Азові, що рекрутингова система є одним із засобів підвищення ефективності процесу мобілізації. Людина може сама вибрати частину, в якій можна служити далі, і спеціальність. Ну, з урахуванням того, що зараз по новому закону буде обліковуватися все населення чоловіків з 18 до 60 років і жінки, які воєнно зобов'язані, то значить, після такого обліку буде мобілізовуватися відповідна категорія чоловіків. І є можливість тим, хто підпадає під мобілізацію, ну і не тільки тим, якщо є відповідне бажання визначатися з цим, є представники центру рекрутингу, які допоможуть вирішенні цих питань. Тобто переваги в тому, що людина може визначитися, скажімо, частиною спеціальності, а не згідно мобілізації. Ну, буду відправлятися в частини по рознарядкам. Поки ще вона не охопила дуже багато, ця система, але вона, скажімо, потихеньку працює. Нагадаємо, що Верховна Рада 11 квітня ухвалила закон про вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Закон, серед іншого, передбачає, що чоловіки у віці від 18 до 60 років зобов'язані упродовж 60 днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адмінпослуг, ЦНАПі або в електронному кабінеті призовника. Також військові зобов'язані на час дії воєнного стану повинні постійно мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу поліції чи працівників ТЦК. Генерал-лейтенант Ігор Романенко зазначив, що робота рекрутингових центрів може дедалі більше поширюватися в межах мобілізації. Але найближчим часом ця система не зможе забезпечити українську армію необхідною кількістю особового складу. Закон, який працює зараз, і той, і інший, вони допускають рекрутингову систему. Тобто на поточний час вона доповнює мобілізацію. І ще раз кажу, якщо напрацювання буде такого роду на перспективу, що буде ефективно, можливо, переходити, але ж я
бачу, що в найближчий час тільки виключно на рекрутингову систему переходити не вдасться. Закон був прийнятий для того, щоб підвищити ефективність мобілізації, але, на мій погляд, він якби не вповнює стратегічну ситуацію, не міняє. Він покращує, подивимося, як все це запрацює, але відповідної рішучості, яка б змінила принципово і стратегічно, не вистачає. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової та цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоє злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я, на все добре. Ви слухали новини Приазов'я.